займаються спортом, засмагають на пляжі та грають у футбол. Так юні дзюдоїсти проводять день у спеціальному таборі. Серед них і Захар. Каже, подобається такий відпочинок, тому що... Тут можна якби і спортом позайматися, і відпочити. Тим паче тут якби більша місцевість і більше можливостей десь піти. Навіть на пляжі полежати, позасмагати, теж дуже цікаво. Згодна з Захаром Дарина. Ділиться, вона в таборі перше. На цій турбазі красива природа, тут свіжий воздух. Тут много чем можно позаниматься. Нам выдали фрукты, мы ходили на площадку, бегали, играли, фоткались. Такий відпочинок для юних спортсменів – ініціатива Федерації дзюдо Кам'янського. У таборі – спортивний розвиток та оздоровлення, особлива увага і до харчування. У раціоні, зокрема, вітаміни – черешня, яблука, банани та абрикоси. Оздоравливаємо купанням, і нам федерація предоставила здесь хорошие условия в плане витаминизации детей, фрукты, воду подвозят. Діти, в общем-то, довольні. До Великої війни Федерація дзюдо Кам'янського щоліта організовувала поїздки до табору протягом 11 років. Проте після початку повномасштабного вторгнення зробили перерву. Зараз же федерація вирішила відновити оздоровлення. Переважно тут призери області, чемпіони міста. Головна ціль – це зібрати дітей, щоб вони були в місті і підготувати їх до нового учбового року, а також оздоровити їх. Головна мета такого табору – це фізичний та духовний розвиток дітей, наголошує президент Федерації дзюдо Кам'янського. Владислав Ніколаєв запевняє, такі івенти дозволяють корисно проводити літні канікули. Одна з головних цілей цього відпочинку для дітей – це те, щоб вони не вештались по вулицям. Бо коли жарко і нічого, діти не ходять в школу, то вони будуть займатися якоюсь різною чепухою. А ми працюємо над тим, щоб вони домагалися інших цілей. Цю базу було обрано тому, що наш партнер і підтримка фінансова Зігала Іван предоставив її для дітей, для відпочинку і для тренувань. Оздоровитися цього літа зможе майже сотня юних дзюдоїстів. Відпочинок триватиме близько місяця. Президент Федерації дзюдо Кам'янського підкреслює, за цей час діти зможуть відволіктися від війни та набратися сил для нових перемог. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».